Всім привіт! Всім привіт! Так, ми в ефірі. Я представлю нашого наступного спікера. Це Йожеф Гісем. Він сьогодні нам розповість, як правильно помилятись, як жити, якщо система моніторингу сповіщує про 1000 помилок щодня, і як пріоритизувати їх, і головне, як говорити з менеджером про виділення часу на ці проблеми. Якщо казати про Йожефа, він дуже екстраординарна особистість. Він дійсно улюблює носити різні шкарпетки, хотів стати військовим, але переплутав ЗНО, і я так розумію, що на щастя. Він слідкує за CodeStyle, і PSR для нього це не пусті слова. Він хотів Мерседес, але, як ми знаємо, вистачило на Кія. Це хвилинка самогумору від Йожефа. Також він став сеньором, при цьому навіть не побувавши у Мексиці. І, як каже Йожеф, 7 разів відміряй і лише 1 раз відріж – це про нього. І наступна доповідь від Йожефа Гісема можемо продовжувати. Так, всім привіт. Радий, що ви підключилися до самого треку. Сьогодні ми попробуємо з вами поговорити, як правильно помилятися. Можливо, ця доповідь вас, ну от я вставляю в неї те, що вона має вас надихнути подивитися на свої проекти з іншої сторони і попробувати їх проаналізувати зараз з нами. Буду наводити час цієї доповіді якісь уявні приклади і приклади завуальовані з мого життя розробки. От, ви будете проєктувати це все на свої проекти, і потім можемо поділитися десь там в чаті, десь там в соціальних мережах, знайтись і поділитися своїми результатами. Можливо, воно вам реально і допоможе. Тому давайте почнемо з якоїсь предісторії. Предісторія починається десь так. Всіх у нас на своїх проєктах, розуміло, є якісь моніторинг-системи, куди ми скидаємо наші всі баги, які в нас стаються, так як ідеального коду не буває. Будь-то у вас там стоять там PHP-стати, псалми, там куча різних статичних аналізаторів. От, все одно все-таки є ті моменти, коли ми якось не учли, або в нас не було часу, або ми якось біжали, або дуже швидкий деплой був, і нам треба просто біжати за якоюсь бізнес-фічою. Ну і зрозуміло, наші системи починають наповнятися помилками. Трохи предісторія, можливо, для кого, хто не працював з цими системами, які були наведені на прошлому слайді. Уявіть собі, що це просто шляпа фокусника, куди ми складаємо всі сповіщення, що в нас сталося не так на нашому проєкті. І ми туди можемо складати прям, ну от, невдала валідація, ну будь-що. Тобто ми можемо фільтрувати, ми можемо любі нотифікейшени туди пихати, агрегувати, грубо кажучи, якийсь стек своїх, типу, аналітичних даних, що в нас сталося на системі. Все це, звісно, круто виглядає до тих пір, поки ви не починаєте шкалювати. Тому що, як ми знаємо, все одно ці всі моніторинг-системи, вони для нас не безкоштовні, вони для нас платні, і вони зачасту беруть за кількість меседжів, да, там, які ми туди пулимо і так далі. От, це перше. Тобто ми вже по бюджету ростемо, якщо ми туди хоч щось скидуємо. А друге, якщо у нас багато проблем, да, там якихось п'ятихаток чи там наших access denial сиплються, значить, невірно, щось не так в нашій системі. Значить, невірно, ми десь провтикались і щось неправильно зробили. Того потрібно вже замислюватись. Не боятися такої ситуації, як на старих там проєктах буває, легасі сидять люди, і такі біля них все горить. Системи там мільйон ошибок кидають в день, люди просто такі оп, мют. Все, ми не будемо слухати ніякі нотіфікейшені, що у нас є проблеми. Сидять такі з чашечкою кави, і типу, у нас все хорошо, там щось відпало. Ну нічого. Того ми сьогодні попробуємо з вами попробувати зааналізувати і зробити деякі шаги, які потрібно перед тим, як правильно аналізувати. І так, з предісторії, звісно ж, зрозуміло, що коли в нас вже є така велика кількість помилок, ми маємо якось їх сортувати, ми маємо якось їх вибирати, ті, які нам потрібні, ті, які нам не потрібні, і починати в своїй системі її розпіхувати, тому що скидувати все в одну кучу, ну, якби буде не дуже ок. Того
ми там, наприклад, на своєму проєкті зрозуміли, що не хочемо, наприклад, паритись з якимись помилками, не хочемо аналізувати деякі там можливі типи помилок. Я навів з нашого проєкту, у вас, звісно, ваш пул буде, це команда приймає. Наприклад, ми вирішили, що для нас якийсь там access denied – це не проблема. Це навпаки, це ок, ми захендлили, ніхто чужі дані не побачив. Там, коли метод неправильно підставили, ну класно, ти перебираєш нас, пробуєш, ну якби нам теж це ну, типу, не потрібно і так далі. Тобто ви набиваєте свій пул, починаєте ограничувати себе там в тому, що ви бачите. Тому що бачити все теж погано, тому що ви будете розфокусовані, ви не можете навіть зібрати нормальну аналітику, тому що у вас буде просто там, наприклад, ну, що ми получимо з аналітики, що у нас не той метод підкидується, якщо там буде 1000 помилок. Ми получимо те, що А, нас підбирає хтось, от. Б, наш тестувальник пробує чогось відкрити курлом, типу в браузері, просто у нас якийсь метод пост, типу, вставивши його в скому на строку, да? Або хтось інший так пробує зробити. От. Ну, з цього аналітики ніякої для бізнесу, саме для бізнесу, ти не побудуєш. Ну, тобто він. Якби ти не можеш це продати бізнесу, сказати, во там, якщо ми щось, та як ми будемо хендлити це? Тобто це от прям ну, ненужний стек, який прям не треба на нього дивитися. І у вас ще команди, ви приймаєте на те, що ви рішили не дивитися. Ви починаєте думати, як же все-таки покращити цю ситуацію, коли в нас мільйон помилок, ми от всі прям літимо, у нас гарячий проєкт, так як на слайді було показано. Як нам почати аналізувати, як взагалі покращити ситуацію? Перше, як мій опит показав, і саме головне, це починаємо забувати про таке використання. Я коли приходив в деякі проекти, коли таке бачив, в мене ну, і таких використань багато, якщо чесно. Я розумію, що там якісь програмісти спішать, і їм нема чого там писати якийсь класний текст, або, наприклад, в них. Якась там є, ну нема пост-обробки цього меседжа, і вони такі: ні-ні-ні, я на фронт не покажу, що в мене там не вийшов якийсь curl запрос там на якийсь там якусь систему, типу, і вона мені видала фейл. Да, це, звісно, зрозуміло, але в коді можна як мінімум написати, що у вас стається. Ви ж можете все одно на error handling там все це ловити, преобращати в той вигляд, який ви хочете, і вибрасувати фронту. Це вже віддільна ситуація. Но в коді ви маєте чітко показати, що сталося, яка проблема. От, ну, тобто забуваємо про це. Меседж для нас дуже головний. Тому що ми по меседжу і будемо аналізувати. Того дуже легко ми там, наприклад, робимо якусь собі, ну, один із підходів, це ми робимо спеціальний клас помилки, да? І ми його просто будемо сровувати завжди, де нам потрібно. І ми чітко нам описали, що application entity not found by client ID. Все, коли ви побачите в системі логування, ви зрозумієте, ага, значить, хтось пішов з реквестом, от такого application, якого client ID в нас немає. А, щось сталося. Можливо, там не знаю, хтось видалив його із бізнесу і так далі. У вас куча таких помилок, і це може бути реально. Ми так ловили такі помилки, коли неудачно там. Перепутані були стейджинг і прод, і нечайно хтось клієнт ID дропнув, і ви розумієте, просто клієнти відпали. А ми такі, о, у нас там почало сорити нас цими помилками. Ми такі, все, стоп. Типа, чого його нема? Зайшов в базу, подивився, а, він є. Ну, от, щоб зайти в базу, глянути, чи він є, нам, звісно ж, потрібен цей клієнт ID. Того ніколи не скупіться, це все одно йде в вашу моніторинг-систему. В них ви вже можете пофіксити ваші sensitive дані. Тобто, ну там, наприклад, в центрі в них вже є постобробка, там ви можете прямо захешувати всі там емейли, да, sensitive дані, що не потрібно. Ну і звісно ж, коли ви пишете саму помилку, ви самі маєте думати, що для вас sensitive дані. Для нас client ID це якийсь там UID в базі даних, він для нас не дуже важливий. Тому ок, все, типу, ми його залогували, і також нам вже починається легше, да, дивитися на цю помилку. Тобто ми вже розуміємо більше про цю помилку, що за помилка, як помилка, яка, з чого сталося і з якими даними вона сталася. І тут постає питання. Далі, після того, як ми зробили красиві помилки, ми вже можемо далі аналізувати. Тому що буває таке, коли ти приходиш в компанію, всі тобі кажуть, чувак, да, от можеш аналізувати нашу систему, ти заходиш, а там нема що аналізувати, тому що все рандомно, ну, просто помилки влітають з такими меседжами fail, то їх нема, не треба аналізувати. У мене, звісно, зараз не дуже вийде, тому що ми все-таки з затримкою, типу, працюємо.
Ну, попробуйте в чатик написати реакцію або просто написати, хто зараз на поточних своїх проєктах або на проєктах, які були до цього, реально аналізував свої системи моніторинга, пробував вивести оттуда аналітику, що сталося, що не так, от, чого стаються такі кейси і скільки вони нам все-таки б'ють по нашому бюджету. От. Банально для вас любі емоції або текст в Діскорді, там і в будь-яких меседжерах, де ми зможемо з вами пересіктися. Буде цікаво просто побачити, скільки людей реально аналізують свої проекти і на це дивляться. А ми з вами підемо далі. І переходимо вже від предісторії, що таке помилки, де ми їх зберігаємо, що ми будемо аналізувати, тобто оцю от всю кучу, яку ми будемо аналізувати, до того, як провести саме цей аналіз, як його зробити ефективним, як цим аналізом потім прийти до своїх стейкхолдерів, бізнес-холдерів і об'яснити їм, що їм саме це потрібно робити, а не то, що вони думають. Саме потрібно пофіксити якусь багу на проді, а не зробити якусь нову фічу. От. І тим самим нам потрібен буде план. Звісно, що без плану якогось, по якому ви будете об'єктивно оцінювати кожну проблему, ми не обійдемося. І того давайте я вам пропоную зразу зробити такий міні-план, по якому ми пробуємо робити це в себе в компанії. Сіли ми, коротше, історія така. Сіли ми просто з бекендерами і почали думати, типу, так, нам потрібно зробити свій план, по якому ми будемо оцінювати. Тобто це, можна це трохи навіть подумати, як от є оцінка, да, задач, ми ставимо маєчки, там будь-що, там години, хто як в себе на проєкті привик. Але ну, ми не хотіли брати оцінку з потолка, а хотіли рахувати реальні дані, от, скільки вони в нас повторюються і як їх пріоритизувати. Тому ми почали наш план, звісно, з назви помилки. Назва помилки нам дозволяє їх групувати. Ми такі, так, все, ми групуємо по назві помилки, наш план буде класним. Далі ми йдемо до опису. Дуже важливо описувати нашу помилку. Бізнес не дуже розуміє, там, наприклад, помилку client ID not found. Ну, для нього це нічого не значить, да? От. І коли ви будете приходити з планом, тобі скажуть, ну це ваш технічний недочет, там ви, значить, йдете на волк там, або в свій час, ну, коли у вас технікал час, починаєте його фіксити, а не зараз, коли продуктовий час. От. Для цього потрібен опис. Опис ми там описуємо, прям по не відключаємо там якийсь інженерський підход і описуємо там. У нас сталася така от там проблема, юзер прийшов на сторінку, в нього був старий client ID чогось, от, і він не зміг там залогінитись. Ми йому дали помилку, тому що ми вже там не працюємо з цим client ID. Технічний опис. Все-таки можлива така буде ситуація, що над вами, як над розробником, є ще технічний рівень. Тобто у вас може бути архітектор, у вас може бути тім техлід, да, якому потрібно теж чуть-чуть більше даних, чим бізнесу, для того, щоб він теж міг сказати своє слово, оцінити і так далі. Тому ми вложили ще технічний опис. Технічний опис ми стараємося розложити кейс технічно, типу, як це вже можливо. Тобто в нашому прикладі з те, що client ID не було, це дуже просто. Ми технічно описали, в таблиці applications такий client ID не був знайдений. Це може бути, і описуємо, це може бути там, перше, хтось пробує сам підібрати його, він не прийшов з фронта, або з десктопу, або з інших наших аплікейшенів. От. Ілі ж ми там підходимо, що якийсь із вендорів міг його деактивувати. І все класно. Хтось міг, наприклад, відказатися від саппорта якоїсь версії, для якої був свій client ID. Ми відказалися, все, ми відкидуємо всі запити. Ми не хочемо обробляти то, що ми не маємо обробляти. Нагружати себе тим, чим ми не маємо робити. Вже. Далі, щоб гарно пріоритизувати і зрозуміти, наскільки це критична проблема все-таки для нас, ми маємо взяти кількість. Я думаю, всі собі уявляють, що якщо, наприклад, у нас є проблема, яка стається раз в 3 місяці, тому що зірки на небі так зійшлися, і, грубо кажучи, чогось там кластер піднімався, і він підняв, ну, щось там прям сталося таке магічне, і воно в нас буває раз в 3 місяці, це там воно там кидає на секунду там 1-2 помилки, ну,
цим не треба займатися. Ну, тобто, ми можемо його описати, розробити цей план для нього і зрозуміти, що от все класно. Типу, у нас є цей план, але ми розуміємо, що там маленька кількість цих проблем, того вона не сильно ефектить наших юзерів, того ми будемо, коли в нас буде дуже супервільний час, будемо займатися ним. Так же саме періодичність. Я вже в кількості трохи розказав, періодичність раз в 3 місяці. Ну, якби для нас це теж важливо, тому що раз в 3 місяці, якщо помилка сталася вчора, то вона буде через 3 місяці. Ми можемо відкласти цю задачу, наприклад, на 2 місяці, і там в 3-му місяці її пофіксити. Да? І так дає нам нормальну появу кількості. Чи втрачаємо ми стабільність? Коли ми говоримо про наші продукти, ми маємо всі розуміти про те, що ми говоримо не про продукти, просто як щось-небудь абстрактне. Ми говоримо про якусь стабільність перед клієнтами. І коли клієнти нас хочуть використовувати, вони отримують стабільні продукти. Вони не хочуть там зараз уже, типу, щоб сторінка довго відкривалася. Вони хочуть уже все швидко. От. Вони не хочуть там дивитися на ваші красиві п'ятисотки. Да, наприклад, от, є кейс. Реально шикарні 500 помилки в GitHub. Ну от прямо там от реально шикардос. Ну от дизайн класний, все інше. Но коли в мене, наприклад, зараз четвер, і я хочу задеплоїтися, цілий день не лежить GitHub, для мене це, наприклад, проблема. Тому що там я не хочу в п'ятницю деплоїтись. От, тому що я в суботу-неділю хочу відпочивати. Тому стабільність проєктів теж воно дуже багато, багато вагу дає на проблему. І ми маємо її підніматися від стабільності. Це я б так назвав, і ми завжди множимо на цю константу нашу стабільності, тому що це дуже можуть бути ікси, рости за години, дуже можуть рости. Давайте так, я написав цей пункт, так як за основу своєї доповіді я брав один деякий ресурс, де проходять покупки. Ну, тобто покупки деякого продукту. Тобто ми можемо уявити, що у нас є сайт, який продає Clean My Mac, там сетап, ну, продукти моєї компанії. От. І зрозуміло, що коли люди там починають купляти, потім не купили, заходять на сайт, щось не працює в них, там вони не можуть активуватися, або там щось сталося інше. В Україні це не дуже розповсюджена така практика, ну, до нам, саме в Америці. Там до рефаундів дуже швидко ставляться. Вони купили, через 5 хвилин вони не змогли зайти і там почистити, наприклад, свій комп'ютер або скачати інші апки. Вони все, вони такі: оп, саппорт, дайте мені рефаунд, там я не можу вами користуватися. І це така, знаєте, класна практика насамперед, тому що зачасту таких клієнтів кажуть: ой, да давайте ми вам рік безплатно дамо, вибачте за таку. Ну, коротше, вони на цьому мутяться класно і того. Треба це теж враховувати, тому що ти потім із-за своєї нестабільності ти можеш подарувати там годинну покупку людей, просто оце все своє ревеню злити зразу. І це, наприклад, в якійсь там, якщо ще це співпало з вашим піковим часом нагрузки там покупок, то це прям, ну, колосальні гроші можуть бути. Ну і після того, як ми вже знаємо, до чого це може призвести, що це, у нас є технічний опис. Ми можемо дати якийсь rough estimate. Тобто ми можемо сказати, там, наприклад, ми там це там пофіксимо за 2 дні. Там, ой, ми знаємо, там вообще там что-то там підпілити, і все це дуже швидко. Або ми пройдемо і скажемо: ну, да, там зірки зійшлися, і ми починаємо. Якийсь будильник. Ну, ладно. Там зірки зійшлися, і ми починаємо там розкапувати цю проблему і думати про неї дуже довго, того, ну, це нам буде коштувати там 2 місяців, і такі, ой, це дуже дорого для нашого проекту буде, якщо воно настільки вагоме. Після нашого плану, який ми склали, ми вже можемо переходити вже до реальних прикладів, да? Давайте візьмемо ще вхідні дані. Ми візьмемо для нашого там теперішнього аналізу, який ми з вами попробуємо провести зразу, візьмемо вхідні дані якоїсь компанії. От. Я трохи описав їх в пунктах. Давайте ми з вами просто говоримо, можливо, хтось просто слухає на фоні нас. Є деяка компанія X, 100 тисяч придбань якихось продуктів на день. В неї зараз стадія агресивного маркетингу. Це дуже важливо, тому що стадія агресивного маркетингу – це коли стадія дуже багато
у вас реклами запущено, ви прям хантите на себе дуже багато людей, і в один момент у вас можуть не бути покупки. Потім, наприклад, в Фейсбуці вийшов пост, до вас дуже багато людей почали переходити, скачувати, а ви лежите, і це дуже велика проблема. Тобто ви маєте бути ще стабільні до пікових нагрузок в різний час. І на нашому ринку є конкуренти. Це дуже важливо, так як я працював в деякій компанії, яка була такою монополістом, да, в якійсь своїй сфері, і для них, наприклад, те, що в них прод лежав одну годину, типа, ну окей. Ну, типа, всі такі, ну погано, ну нічого такого там суперкримінального не сталося, нікуди люди не побіжуть. Якщо, наприклад, у вас на ринку є дуже багато конкурентів, то це дуже класно. А якщо ще конкуренти у вас підступні, в дужках я написав, тобто вони дуже раді там десь вас задосити, щоб ви пролягнули і так далі. От, надіюсь, такі вам конкуренти не попадуться. Ну, все-таки на ринку вони є, і вони дуже підступні, і потрібно на це дуже багато тоді вважати на своєму продукті, під своє рішення і так далі. Технічна позиція. У нас є як компанія технічна позиція. Ну, в кожної компанії є своя технічна позиція. Наприклад, там от в Amazon є позиція, що вони 99,99% часу стабільні. Да? От в нас теж, наприклад, ми стабільні для наших користувачів, і для нас дуже важливий захист. Тобто, да, зараз от вривається на перші, от ми можемо подивитися по тенденції. Якщо колись всі думали, як зробити продукт, то тепер всі думають, як зробити продукт захищеним для користувачів. Так як, ну, розуміємо, що там тепер часто брутфорсять імейли, крадуть аккаунти, так як це все гроші. Трохи аналітики, там, наприклад, якогось придбання, там, наприклад, товар, який куплін, стоїть 10 баксів, а повернення нам стоїть 11 доларів. Чого 11 доларів? Так як, наприклад, у нас є якась комісія, ми маємо її вернути, ми маємо перевести гроші кудись. Ну, коротше, там уявно 11 доларів повернення. Тобто, як би, щоб ви розуміли, не просто 11 доларів, ні, 10 доларів ми повернули, 1 долар комісія. Ну, 11 доларів по факту з нас списали, але з компанії 1 долар. От. І беремо якусь там просто рандомну там цифру девелоперам години 20 баксів. Уявно, у нас і девелопери працюють по 20 баксів за годину. От. А так як у нас є повернення, ми маємо зробити якийсь коефіцієнт повернення. Так як, ну, не всі люди роблять повернення, деякі готові почекати і місяць буває свої покупки, просто бо вони такі, ну окей, не запрацювало, завтра я зайду, щось подивлюся, завтра в нього не настало, і через місяць він таки повернувся, щось, а там уже працює. Він такий, а ну все класно, типу, це в мене там десь був баг. Ну реально таких людей на ринку дуже багато, і оцей середній такий 20% людей з помилок, наприклад, таких грубих помилок, де вони не могли активуватися, вони повертаються до нас і роблять рефаунд. І так, звісно ж, нам треба поточна ситуація на проєкті. Дуже класно, навірно, дуже зараз унило було би, навірно, розказувати на проєкті, бо де я показав, що в нас є там 2-3 помилки, там, і вони під час там деплою, коли наші кластера розворачуються і так далі. Ну, тоді би самою докладно була, тому що, ну, окей, 3 помилки, там дожили до якогось технічного тижня, взяли їх, прогрумили, пофіксили і живемо з радістю. Но, як показує практика, теоретично в компаніях в більшості до помилок і до аналізу їхніх дуже мало ставляться люди. От, прям як, ну, серйозно, вони такі, ну, є там, стріляють, ну, пускай буде. Ну, типа, робимо нові фічі. От, тобто нові фічі більше денег принесуть, чим там, наприклад, пофіксити якусь помилку. Насправді в цьому є десь логіка. Так, треба поцінювати, наприклад, якась там вводження в ваш продукт підписки, да, може вам, наприклад, через рік принести там, у вас є 100 тисяч кастомів, 100 тисяч іще оплат. І то есть, теоретично це дуже там великі гроші. Да? І у вас є там якийсь баг, і він там принесе, наприклад, вам 20 тисяч доларів. Там. Того ви розумієте, що ага, значить, на це все забиваємо, беремо нашу фічу, розробляємо її. А от, наприклад, у вас там наступна фіча в беклогі лежить зміна емейла. Ну, теоретично можна через саппорт міняти, там девелопер буде заходити в базу даних, такий шльоп-шльоп-шльоп, поміняв і поїхали далі, да? От, це
там, ну, часу буде займати. Але, наприклад, фікс якоїсь проблеми, який буде, ну, з відношенням, типу, часу втрати буде стільки ж стоїти, ну, він там принесе нам гроші, він буде важливіше. Того і вибираємо ситуацію, у нас пожар, ми сидимо з кружечкою кави і думаємо, ми там нова людина в компанії, ми думаємо, що себе треба проявити, треба себе заявити як класного спеціаліста, ну і, звісно, ми хочемо прийти при випробувальний термін, уявимо таку ситуацію. Ми беремо кружечку кави, заходимо в цю кімнату з пожаром, сідаємо і починаємо розбор польотів, що у нас відбувається в наших системах моніторингу, по нашому плану, якому ми з вами тільки що збудували. І так, заходимо, перший приклад, беремо просто першу якусь помилку, заходимо, починаємо її читати. Так, Activation, Customer, Product, Plan, Seed, Request, MAC, Address, Not, Blank. Такий читаєш, хорошо. Ми розуміємо, вже класно, ми попали на проект, який вже має ошибку. Ми вже розуміємо, яка помилка сталася, де помилка. Да, у нас зверху трейс розуміло є, типу, ми можемо зрозуміти, де помилка сталася, що у нас саме невалідно. І ми починаємо його описувати по нашому плану. І так, поїхали. Назва помилки, MAC address not blank. Дуже швидко написали, все класно. Пишемо описи. Там validation request fail. Для нашого PO, в принципі, цього хватить, що валідацію не пройшов, request, все йому класно. Технічний опис. У нас там, можливо, є additional data, да, і ми там взяли, що це пуста стринга туди прийшла. Або хтось не передав її. Да. Ну, ми от, технічний опис, що типу, от просто сюди в request нам це не передали. Чого не передали, хто не передали. Зрозуміло, це ми все можемо витягнути, написати і. От, ми це все втягуємо для нашої зрозумілості. Дивимося на кількість. Кількість 10 разів. Ну, класно. 10 разів, ми розуміємо, що це вже 10. 10 раз, це там, ще можемо, звісно, розбити на унікальні рази. Я тут, насамперед, я тут вставляв кількість унікальні рази, так як дивитися просто по одному кастомеру, якийсь там загряз в своїх кишах, йому просто треба зробити там перезагрузити комп, очистити киші і так далі. Ну, від цього сенсу не буде. То тут, давайте так, унікальна кількість людей. 10 людей, у нас є 10 таких помилок, 10 людей. Періодичність. Ми розуміємо, що ця помилка у нас стріляє кожного дня. Просто кожен божий день прилітає лист, що у нас знову 10 помилок, знову. Так як наша система прогресивна, у нас прогресивний маркетинг, ми маємо включати в це те, що воно буде рости вверх. Тобто сьогодні 10, через тиждень плюс 1000 кастомерів 11, через ще тиждень 1000 кастомерів 12 і так далі. Ми ростемо. Чи втрачаємо ми стабільність? Звісно, що ні. Ми не втрачаємо стабільність. Чи є в нас повернення покупок? Теоретично, звісно, теоретично в нас вони є. Тому що ви просто заходите, це у вас якийсь endpoint активації, так як MAC-адрес, всі ми розуміємо, це ну, на Mac-ах є MAC-адрес. Програмісти не учли тот кейс, що він може бути і пустою стрінгою, так як от тут у нас та, йде все-таки прогрес там в Apple. Apple теж починає себе робити секюрними, і вони не дають уже витягувати там MAC-адреса, і це у когось там, я забув, як на Windows встановлювати, Hackintosh вроді називається. Ну, коли на віндовий комп ставлять Mac. І в них теоретично не може бути MAC-адреса. І вони заходять, купляють, а це, наприклад, endpoint у нас активації, і, зрозуміло, вони не можуть активувати наш продукт, не можуть ним користуватися. Зачем такий продукт? Не потрібен нам такий продукт. Вони приходять, пишуть support, поверніть нам гроші. Ми вже маємо всі наші дані, починаємо рахувати. Скільки буде коштувати нам це виправлення? Сидять такі люди, такі думають, ага, прочитали пару, ну, читнули статтєйку, розуміють, що нам потрібно валідацію просто удалити з цього поля. В базі даних подивитися, якщо ми зберігаємо це поле, то подивитися, щоб воно було nullable. Взяли такі бекендери і кажуть, ну, нам про все 3 години, плюс там тестування, плюс на каву заложити час, плюс ще щось, типу, 5 годин пофіксимо цю проблему, буде все літати, все буде класно. Прикольно. Починаємо рахувати. Скільки же все-таки для нас коштувала ця проблема? І ми починаємо. Назва помилки – це у нас MAC address not blank. Вирішення.
5 годин множимо на $20, це 5 годин ми будемо її вирішувати. $20 буде коштувати в нас одна година девелопера. Це $100. Зрозумійте, тут на самом деле 20 це дуже сильно призрачна цифра. Розуміло, що зараз не такі касти. Зрозуміло, що там 3 часа девелопер пише, 2 часа QA, у них різні зарплати і так далі. Нас просто така призма зараз, щоб зрозуміти, наскільки це для нас вагомо. Втрати задань. Ми розуміємо, що у нас є 10 реквестів, і 20, як ми вже з вами казали, це 20% людей повертають кошти. Значить, ми беремо 10 реквестів, множимо на 11, отримуємо $22 за день, отримуємо $660 за місяць і так далі. Ми йдемо. Ми розуміємо, скільки ми вже наша компанія втрачає цих грошей. І скільки буде коштувати нам це вирішення цієї проблеми. Тобто вже нам легше буде апелювати це з нашим ПІО. Чи ми до security йдемо, чи втрачаємо користувачів? Так, ми втрачаємо користувачів. І чи втрачаємо ми security репутацію? Ні, ми її не втрачаємо, так як security репутація тут не при чому. Дані ми не зливали. Ну, ми показали раз, що то, що ми сохраняємо MAC-адрес, чисто теоретично це публічна інформація, нічого такого проблемного не сталося. І так, з цієї теорії, після того, як ми роздивилися даний кейс, ми зрозуміли собі оцю призму того, що в нас вже є, скільки би коштувала нам вже ця розробка, скільки би коштував цей фікс, і скільки би приблизно, би, ну, скільки би за ними засейвили бабла нашій компанії. Навіть не засейвили, це треба приймати не як сейв, це ви додали би до ревеню цих грошей, тому що ви додаєте, ця помилка існує вже, бізнес не доотримує ці гроші. І так, далі в кінці більше проговоримо про коли вже всі помилки проведемо. Ми зробимо з вами три приклади, три різних помилки, три різних ціни. Від них ми зможемо зробити вже висновки. Тому йдемо далі. Наступна помилка, дуже все класно. У нас є просто якийсь endpoint, тому що у нас такий UI, де, знаєте, як зараз ново модно, як в Гугла, тож ви заходите, спочатку вписуєте свій емейл, нажимаєте тапку. Він такий каже, да, окей, там є такий емейл, і показується вам пароль, куди виводити свій пароль. І часті місця це брутфорса для того, щоб спарсити емейли, існуючі вже в системі. Того, беремо другий приклад. У нас є деякий endpoint, на ньому валиться, наприклад, оцей приклад, це sign-up у нас. В ньому валиться валідація тому, що вже є такий користувач. Ми описуємо, що у нас дуже часто трапляється така помилка. Уявимо, що для нас, треба зрозуміти, це 400-ті ми зараз з вами проходимо. Ми не проходимо якусь п'ятихатку. П'ятихатка, зрозуміло, це зразу в мінус іде. Але це якраз і валідація 400-ок, щоб зрозуміти, можливо, десь треба флоу поміняти, тому що він заплутаний для наших користувачів і якось так. Ідемо далі. Це опис робимо. Там користувач використовує перевірку перед сайнапом емейла, получає ошибку. Технічний опис, дуже швидко все написали. Кількість. Ого. А у нас уже тут тисячу таких помилок, тобто 1400 за день кидається. Періодичність кожного дня. Круто. Ну, нічого тут, звісно, крутого нема. Чи втрачаємо ми стабільність? Ні, звісно, вони просто перевіряють, щось там знаходять для себе і так далі. Тається покупки? Ні. Для нас це теж нічого. Скільки буде коштувати виправлення? Ну, насамперед, дивіться, уявимо, просто в цій ситуації ми взяли, що нам потрібно трохи змоделювати нашу форму так, щоб не показати, що цей юзер є в системі, а показати, що такого там, наприклад, завуалювати цей флоу, переходу. І сказати, наприклад, що введи спочатку емейл і пароль, і казати bad credentials, іди далі на сайни. Ну, на сайнап. І третій, дуже важливий приклад. Саме чого він важливий для нас? Це, знаєте, це, мабуть, моя історія успіху. Один раз в одній компанії, де я працював, дуже часто в таких сторових магазинах в них використовуються якісь сапорчачі системи продаж. Тобто у вас може бути Stripe, Braintree, і так далі. Тобто ви можете використовувати payment провайдерів декілька. Но зачасту, коли приходять клієнти, їм важливо перший, оце, знаєте, як MVP, вони
там кажуть, так, Stripe такий класний, все, давайте чисто на нього, типу, або там Braintree такий класний, все, давайте тільки, нам не треба, вони стабільні, вони там пишуть в своєму аккаунті, що вони там 99,9 часу стабільні, нічого з ними не стається, ми будемо там з ними, типу, співпрацювати. Все дуже класно, але такі системи теж можуть падати. От. Якщо говорити про якісь простенькі сайти в плані як магазинів, де, наприклад, нема часу наворачувати свою логіку цін, регіональних цін і так далі, то часто використовується це на рівні пеймент-провайдера. От. І тим самим ухудшується самий флоу тим, що, наприклад, без пеймент-провайдера ви не можете показати сторінку покупки, тому що ви не знаєте ціну цих своїх навіть товарів. А можна там обігрувати якось і так далі. І з цим ми поговоримо. У явному своєму прикладі компанії X у нас от просто є, нема резервного пеймент-провайдера, який автоматично включається, коли хтось не відповідає. От. І у нас є покупки, які по факту сторінка, яка залежить від нашого пеймент-провайдера. Вона відкривається, тому що ми там тримаємо регіональні ціни на його стороні, обрахунок регіональних цін. І починаємо її оцінювати. Ми описуємо проблеми, сталося у провайдера, проблема не у нас. Технічний опис, ми описуємо, що неопрацьований кейс, коли у провайдера проблеми, там описуємо, де саме, там, наприклад, в продукті, ми не можемо вибрати продукти і так далі. Ми дивимося кількість, да, у нас кількість зашкалює, там, наприклад, у нас 69 реквестів, заходів, типу, там, наприклад, на наш стор хвилину, і ми рахуємо 69 унікальних хвилин просто заходять, і вони могли бути би теоретично нашими покупцями. От, дивимося на періодичність, наш такий payment provider нестабільний, прям хорошо, і раз в 3 місяці він прилягає. Чи втрачаємо ми стабільність? Так, ми втрачаємо, ми з вами поговорили, що наш замовник зекономив гроші і попросив нас зробити систему того, що у нас нема запасного пеймент-провайдера, ми типу цілимося тільки на одного пеймент-провайдера, і в нас нема, наприклад, дефолтних ніяких цін в своєму продукті, того ми якби нічого не можемо зробити. Чи повернення покупок? Так, такого повернення нема, тому що люди і купити не можуть. Тобто ми просто всіх втрачаємо. І коштувати нам виправлення. Ми, наприклад, з команди сідаємо, починаємо видумовувати. Дивіться, я навожу 150 годин, це, опять же, призрачні якісь години. Враховуємо десь так. Наприклад, ціла команда і каже, давайте додамо якогось резервного пеймент-провайдера, напишемо якусь свою логіку кастомну для переключателя. Тобто, наприклад, щоб не сидів PO і такий, йому сипляться помилки, він заходить в адмінку і переключав. Да? А вона там, наприклад, сама. Якщо там у нас є пропінговщик пеймент-провайдера, якщо він лягає там, і там середньо за 2-3 хвилини ми не можемо до нього достучатися, все, ми переключаємося на інший payment provider і починаємо продавати свої, типу, продукти. Або ж ми можемо дуже хитро і легко поступити, ми можемо собі якісь дефолтні ціни при відкриванні pop-up на оплату, можемо пропінговувати payment provider, не змогли до нього достучатися, показали pop-up, де залиши свій email, сорі, у нас проблеми. Це теж насамперед дуже канає, хорошо, і люди можуть з ним працювати. Починаємо рахувати наші починаємо, і ми можемо зрозуміти, не змогли оплатити покупку, вирішення 150 годин множимо на 20 баксів, це 3000 доларів нам типу коштували, втрати за 3 місяці, 69 покупок множимо, ну тут не 11, тут треба на 10 множити, тут трохи помилка сталася, і множимо на 5 хвилин, уявно це там 3000 з чимось доларів ми тратимо, а якщо це там робити, наприклад, не 5 хвилин ви лежали, а більше ви там лежали, там, і це у вас починається повторятися, то є це все більше і більше грошей. Да? Тобто ми навіть можемо дивитися, що ми, в принципі, 5 хвилин полежимо, і ми вже окупимо своє ну, вирішення цієї проблеми. Втрачаємо чи ми користувачів? Звісно, ми втрачаємо, в аналізі ми провели. Чи втрачаємо ми security репутацію? Ні, ми її не втрачаємо, так як ми просто сайт не показали, нема що втрачати. Ми втрачаємо тільки репутацію самої компанії. От. І тут насамперед можна вже зробити якісь висновки. Ми з вами провели зараз таку маленьку технічну роботу оцінки трьох проблем, проблематик. І ці проблематики у нас заключалися в тому, що ми оцінювали, як на наш бізнес впливають ці проблеми, які ми зберегли в себе в системі. І після цього дуже просто, ми просто беремо от нашу таку ж саму презентацію, де ми зробили такі ж самі, наприклад, або додали свої якісь пункти і так далі,
підрахунки, йдемо, створюємо мітинг. Нам не треба бути якимось крутим сеньором, крутим там, не знаю, там інженером, архітектором і так далі. Це люба людина в компанії може зробити. Вона просто приходить і починає розповідати. Ви знаєте, розмова буде з вами по-іншому. Якщо просто ви прийдете як технічний спеціаліст, скажете, ой, у нас куча помилок, дайте нам часу фіксити помилки. Вам скажуть, які помилки, чого помилка, а чого ви з помилками пишете, зачем ви так пишете з помилками, або щось таке в такому дусі. Але якщо ви прийдете і адекватно скажете, давайте поговоримо, дивіться, у нас, от, наприклад, є такі три кейси, я їх вам зробив пріоритет, да? Ми з цього пріоритету ми розуміємо, що треба пріоритет. Третій кейс, потім перший кейс, потім другий кейс. Вот. Но якщо політика би компанії була security на першому місці, то ми би мали би другий кейс винести на перше місце. Вот. Приходимо, ну, байдуже, ви в вашій компанії робите по-своєму це. Ви пріоритизуєте от, свої ці кейси, приходите і розповідаєте бізнесу і кажете, дивіться, от у нас є проблема зі стором, от ми аналітика, ми лежали за це уже 6 місяців, наш сайт працює там в продакшені, ми лежали два рази по там 10 хвилин, і ми з вами втратили разом $1000, ну 12 з плюсом $1000. Це можна зафіксити все за 150 годин, ми з командою такий кинули rough estimate, приблизно для нас там байдуже, яку ви виберете іншу платформу, ми ж все-таки розробники, знайдемо якісь інтегрувати і так далі. Вот. І по факту там ви зможете заощадити ці гроші. Бізнес, зрозуміло, що в своїй голові він буде це по-іншому чути. Він це почує, ага, ми втрачаємо $12000, так, все байдуже, що далі говорили. Так, а що в мене там слідуще, типу, в старі? Ага, ця старя, це приблизно ми можемо привлекти нових кастомерів, але ми не точно, аналітики в нас якоїсь нема, скільки ми їх привлечемо. Хорошо, а що ця старя, слідуча старя? А, там взагалі, типу, там це просто якесь покращення для саппорту або покращення там якогось аккаунту. Ага, хорошо, а от ще у нас є старя там, а, оце більшим пріоритетом, там, наприклад, це якийсь АБ-тест, сторі, щоб зрозуміти, підняти конверсію. Да? Наприклад, там конверсія може підніматися в процентажному, ну, состоянні, там, наприклад, на 5%, і це, ну, явно буде більше, ніж ваші $12000 з 100 тисяч покупок за місяць. І таким чином Піосові вже спокійно може виносити, що ага, спочатку ми зробимо конверсію АБ-тест, потім ми там піднімемо цю задачу, спасіба там розробочику К за те, що він підняв таке важливе питання, і потім ми підемо далі по своїм старям. Що отримуєте ви? Ви отримуєте зразу мгновенний респект від компанії, ви отримуєте мгновенні бонуси від свого ПО, він зразу вас починає по-іншому бачити, ви починає бачити як людину, яка переживає продуктом, яка, ну, типа, фанатіє від нього, яка хоче принести щось покращити і так далі. Ви займаєтесь тим, чим вам нравиться, ви якби зробили, покращили цю фічу. Вот. І, ну, коротше, ви получаєте просто мгновенно круто бонусів. А якщо даже ви, наприклад, не змогли це продати ПІО, ну, тому що він, наприклад, вас не послухав там, то ви можете прийти з цієї ж презентації через ще 6 місяців, сказати, скільки ви вже, ваша компанія вже втратила грошей. І так розвиватися. І це насамперед дуже легко. Тим самим ми можемо зробити наші продукти краще, а не закривати очі і думати, ну, сипляться там помилки, пускай сипляться. Того, навірно, на цьому все. Це був такий екскурс, навірно, про те, як я більш детально можу там в голосовій вже розмові розказати, як ми дійшли до цього, які були ітерації, все-таки прийняття цих водій і так далі. От, но насамперед, це такий початок, попробуйте зараз просто в голові, там, це забере у вас 10 секунд, там, зайти в своє сесторінга, проаналізувати перші там дві помилки, якоїсь з великою періодичністю у вас стається, прикинути приблизно по баблу, скільки ви втрачаєте, і деколи ви знаєте, ви будете просто шоковані від тих цифр, і будете думати, так, стоп, а чого ми не фіксимо це? А тут відповідь дуже проста. Бізнес не знає, що твориться в ваших моніторингових системах, і очікує від вас фідбека, що там твориться. Того давайте давати фідбек друг другу, давайте давати фідбек бізнесу, вчитися і заробляти більше
на своїх помилках. Дякую. Навірно, в мене все. Дякую, Йозеф. Це була неймовірна доповідь, і в нас є унікальна можливість поспілкуватися і задати всі питання у дискорд-чаті. Тому я вас прошу всіх приєднуватися до дискорд-чату, де ми зможемо всі питання задати і поговорити, обговорити.